Доброго ранку усім, хто до нас щойно приєднався. Ми повертаємося у студію програми «Саба». І зараз ми будемо говорити про медичну реформу. Врешті-решт, вчора народні обранці проголосували три законопроекти, які стосуються медицини. Відтепер на країну чекають зміни у цій сфері. І які саме ми сьогодні обговоримо. З нами на зв'язку скайпом є Віктор Сердюк, це президент Всеукраїнської ради захисту прав і безпеки пацієнтів. Пане Вікторе, ви чуєте нас? Чую. Доброго ранку, я вітаю вас в ефірі. Скажіть, будь ласка, ну дуже багато розмов було, резонансна така досить реформа. Давайте визначимося спершу про ключові зміни. Відтепер існує три рівня медичної допомоги. Правильно? Що це за рівні? Ну, це штучні рівні, існували раніше, і нічого нового немає. То нове, що внесли, ви так бадьоро сказали, що нарешті внесли, це значить нарешті реформа прийшла під назвою «Помрете всі». І якщо операція панаріція буде коштувати 20 тисяч гривень, а кардіостимулятор, вибачте, кардіостимулятор, з яким людина має жити і може жити десятки років, щоб його поставити, буде коштувати 60 тисяч гривень. У вас є такі гроші на телеканалі АТР? Чи нема? Чи ваші мами пенсію підняли з 100 доларів до 60 пенсії? І вони будуть мати цей кардіостимулятор? Чи ви будете бачити, як ваші рідні, близькі помирають від того, що зупиняється серце? Пане Вікторе, добре, а яка ситуація тоді з оплатою, власне, праці медичних співробітників, лікарів? Яка тепер система? Оплата праці дуже проста, вона різко зросте за рахунок, як заплановано, зростання цієї. Дуже просто, за рахунок інших. Це треба із 10 лікарів 9 з ними щось робити. Ну, Йосиф Сарьонович знав, що робити. Він мог би розстріляти, перестав би кормити, вони би самі померли або кудись виїхали, але виїдуть кращі. Виїдуть якраз ті, які іще можуть, і щось розуміються, і виїдуть, і ворота зараз відкриті, кордони вільні. В Мозамбіку, в Африці зарплата лікаря 2, 3 тисячі, 5 тисяч доларів. І у всіх країнах заробітна плата лікаря не залежить від добробуту держави. Але в Мозамбіку всього 700 лікарів. От у нас буде точно так же, тобто буде 700 лікарів в Україні. Ну, якщо ми цього хочемо, і якщо наші рідні і близькі вже накопичили гроші на кардіостимулятор, то будь ласка. А як ви вважаєте, задля чого робиться так, аби, власне, грубо кажучи, прив'язати лікаря до пацієнта? Тобто відтепер пацієнт має укладати договір з конкретним лікарем і лікуватися виключно у нього. Тобто всі направлення, рецепти виписує один лікар. Це зроблено з якою метою? Навіщо? Ну, це зроблено з простою метою, щоб, напевно, згадали те, що ситуація, яка була до 1861 року, коли було закріпачення і кріпацтво, правда, воно відмінилося. І для цього потрібно когось до когось. Але де той лікар? У нас уже зараз цих із 10 лікарів, які ми зараз знаємо, чітко по реформі заплановано, що 9 з них їх просто не зникнуть. До кого закріпачувати? До того одного у нього скільки буде? Він що, буде многостаночник? І він що буде? Мазати всіх, як вони чує Левицького, коли в селі хворі місця мазали сіточкою з йодом, тому що більше нічого немає. До речі, цікаве запитання, пане Вікторе, стосовно села. Також прогнозуються зміни на селі в медицині, в лікарнях. Ви знаєте, що це за зміни згідно з новим законом? Ой, Господі. Там мають закуповуватися нове обладнання, мають онлайн реєстрація бути, онлайн записи на візити в селі. Це дуже добре. Онлайн реєстрація, онлайн реанімація, онлайн апарат штучного дихання, онлайн кисень,
онлайн-операція, ну і так далі. Це дуже добре. Але навіть в Києві, колись ще після Революції Гідності, планувалося зробити аж 6 лікарень екстреної допомоги. Як була одна, так вона залишилась. Тому зараз, коли ми говоримо про село і взагалі про людей, то ми повинні чітко розуміти, що в наших реанімаціях, куди кожен з нас хоча б раз в житті потрапить, нас там чекає один апарат штучного дихання на двох. І ми будемо стояти в черзі, і знову ж таки реформа здохнуть всі. От так вона можна назвати. Двома словами. Сторонники реформами якраз тим і апелюють, що вони кажуть, що нібито новий закон передбачає виділення коштів на те, аби було закуповувалося нове обладнання у сільській лікарні, оновлювалося якось. Нове обладнання для проведення інтернету, для медицини дистанційного консультування. Це дуже потрібно. Але поки це воно буде, поки буде вкинуто в землю тисячі кілометрів кабелю, і на це у нас це нове обладнання, кабель для інтернету, широкополосний, це дуже потрібно. Але що робити тут і зараз, коли відразу може бути 5 жертв реанімації, добре, що це в Харкові. А якби це було не в Харкові, а якби це було під Харковом, десь на трасі Київ-Харків, і таке сталося, і куди везти цих 6-60 людей, таке буває постійно на нашій дорозі, куди везти, якщо це за 100 кілометрів від найближчої реанімації, а там вже апарат штучного дихання зайнят, кимсь відключати, привозити нових, кисню немає. В обласних лікарнях, навіть зараз, це в області, відсутній реаніматолог відсутній кисень, тому що немає грошей його привезти. Ні, вони купили, тому що корупціонери, але не змогли привезти, тому що немає грошей, закінчуються гроші на бензин. Бо, люди добрі, це Сталіну вдалося знищити в 1933 році мільйони українців. Це то саме. Коли зараз просто через ці гроші складуть в один такий корито і через прокладки виведуть чорті куди, ну відомо куди, і все. І ми залишимося так, як це вже було в Казахстані, тут навіть не стримався родичі Назарбаєва для того, щоб вивезти точно так же гроші за кордон, до сих пор шукає. Добре, пане Вікторе, тоді, будь ласка, ваша оцінка, ну, зрозуміло, що ви не в захваті від реформи, але... А ви в захваті від реформи, так чую по бадьорому голосу, вам, напевно, ви молода дівчина і у вас немає родичів постарше. Добре, якщо говорити про українців, вони відчують кардинальні зміни від цієї медичної реформи? Звісно, відчують просто суперкардинальні зміни, коли не буде ті гроші, які будуть тепер не в селах, не в громадах місцевих, а будуть сконцентровані на Грушевському в Києві, і коли головні лікарі, корупціонери, як їх зараз називають, коли обласні депутати будуть їхати до Києва і клянчити, дайте нам гроші, тому що в нас тут не вистачає на щось. А ті будуть думати, давати чи не давати, та потім дамо, потім ще якось. Тобто це не реформа, це створення котла, єдиного корита, куди скинули всі гроші, для того, щоб ми з вами просили ці гроші. І з Соні просили, приїжджали з Полтави, з Одеси і так далі. Я не знаю, це буде, ну, який вибух буде, це просто буде. Але вже грошей. Тут буде вибух, вони вже мають свої... Пане Вікторе, тоді останнє запитання до вас. Є також дуже цікавий момент, якщо ви говорите про гроші, про загальний котел. Це вони там в реформі чітко написано про гроші. Немає ні слова, про якість, доступність, безпеку і так далі. Гроші і ще раз гроші, і нічого крім грошей. Добре, то там існує таке поняття, цікаве слово, реімбурсація. Це компенсація вартості ліків з держбюджету пацієнтам. Це знущання, не компенсація.
зараз обіцяє, знову ж таки, дивіться не те, що обіцяє, те, що написано в бюджеті. В бюджеті написано, що от буде мільярд виділено на компенсацію вартості ліків, які нікому не потрібні, які не підтверджена їхня клінічна ефективність. Мільярд, що таке мільярд? Ми з вами зараз витрачаємо 60 мільярдів з власної кишені. І це що виходить? Це дали нам на непотріб, який нічому не допомагає. Беріть, користуйтеся цим 1 мільярдом, і зараз виділили ті 500, які виділили, але цього не можуть зробити. Всього тільки менше 300 мільйонів, які виділили так півмільярда, 500, цього використано менше 300 мільйонів. Ніхто не хоче брати цих ліків. Вони не потрібні. Добре, пане Вікторе, ми дякуємо вам за вашу думку, за те, що ви приєдналися до нас в ефірі. Дякуємо вам, на все добре. Я думаю, що далі буде бадьоро доповідати. Дякую. Дякую. Власне, таку думку ми почули від президента Всеукраїнської ради захисту прав і безпеки пацієнтів. А наразі в нас є можливість скайпом поспілкуватися з президентом Міжнародного благодійного фонду здоров'я українського народу. Сергій Сошинський з нами на зв'язку. Пане Сергію, ви чуєте нас? Алло, вітаю вас. Пане Сергію, перед тим, як ми поговоримо з Сергієм Сошинським, я пропоную подивитися відео, як, власне, голосували реформу. Ось депутати голосують, нардепи. Також вже є інформація про те, що було і кнопкодавство під час голосування. Отже, Сергій Сошинський з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго дня. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, ваше ставлення до медичної реформи? Щойно у нас в ефірі пролунали такі досить суперечливі думки про ефективність цієї медичної реформи, хоча влада і Супрун, наприклад, намагаються подати нам, що це дуже ефективні зміни на нас чекають. Ваше ставлення? Насправді, все дуже зрозуміло з реформою. Вона відбудеться, бо вона потрібна. Якою вона буде, покаже час, покаже дії влади. Якщо всі депутати об'єдналися і проголосували, то, напевно, якщо міністр і кабінет міністрів підтримує збільшення фінансування там, до 100 мільярдів, значить це фінансування буде в такому вигляді. Якщо потрібно більше грошей, то, напевно, влада виділить більше грошей. А якщо влада не виділить більше грошей, значить пацієнти не отримують доступ до медичної послуги. Це, що я можу сказати. Пане Сергію, все ж таки, як ви вважаєте, це буде дійсно дієвим? Добре, так, влада визначила, треба виділити, але є ще момент практичного втілення на практиці. Як ви вважаєте, оскільки ви орієнтуєтеся у реаліях української медицини, ваші прогнози? На жаль, за останній рік в практичній медицині зроблено... Пане Сергію, переривається у нас, на жаль, зв'язок. Ми просимо вибачення за технічні незручності. Власне, таку думку ми почули сьогодні в ефірі стосовно того, що медична реформа, яку так довго голосували, і насправді яка є дуже резонансною, вона хоч і передбачає якісні зміни, зокрема, намагаються парламентарі внести, змінити ту систему, яка є наразі, запровадити, скажімо, змагальний такий момент у праці лікарів, аби
в них була якась мета і мотивація брати більше пацієнтів і дійсно з ними ефективно працювати. Втім, на жаль, є дуже багато і противників цієї реформи, які стверджують про те, що насправді це є лише відмиванням коштів і нічого хорошого з цього не вийде. Власне, це все, про що ми встигаємо з вами поговорити на цю хвилину. І вже за декілька хвилин інформаційний випуск «Заман» чекатиме на вас в ефірі. І ми повернемося до студії і будемо говорити з журналістом Антоном Наумлюком. Обов'язково дочекайтесь.